Празький крисарік – одна з найдавніших пород у світі. Існують ще інші назви песика – празький ратлік або празька серночка. Їх розум і азартний характер властиві мисливцеві нещурів. У побуті крисаріки спокійні, мовчазні, вважають за краще знаходитися поряд з господарем. Завдяки своїм крихітним розмірам зручні в транспортуванні. Полюбляють довгі прогулянки та ігри на свіжому повітрі, особливо в теплу пору року. Незважаючи на те, що крисаріки давно не використовуються як мисливці нещурів, вони не втратили свій мисливський інстинкт і на прогулянках не опускають можливості пополювати за мишами, білками та іншою дрібною живністю. Крисаріки легко навчаються різним трюкам і командам, з успіхом використовуються для заняття по фрістайлу і навіть по слідовій роботі.